Якби людина вміла задовольнятися тим, що має, а не зазіхала на надбання сусіда, вона б завжди насолоджувалася світом і свободою. Наше місто гарне і спокійне. Ми прогулюємось парками, сидимо в кав'ярнях, спілкуємось з друзями, ходимо на роботу. І навіть страшно уявити, що одного чудового ранку ми можемо прокинутись не від звуку будильника, а від вибуху бомби за вікном. Це не страшний сон, це не фільм-катастрофа, це реальність, яка може торкнутися кожного з нас. Про це не щуток знають жителі Сходу України. Страшне слово «війна», яку тепер уже відкрито називають українсько-російською, змусило змінити спосіб життя, рятуватися від смерті і залишити все, що у них було. Та щоб ворог не пішов далі, зараз там рубежі тримають наші військові. Прийшов час запитати у себе, а що ти зробив у скрутний час для своєї батьківщини? Ти не знаєш, як це зробити? Для тебе наш щоденник волонтера. З Анатолієм Цукіловим ми познайомились ще влітку, коли він з дружиною та 6 дітьми приїхав з Донецька у Чернівці. Було парадоксальне таке явлення, коли ти дивишся на происходящие события, тобто з'являються вооружені люди, непонятно кто, непонятно под какими-то лозунгами. Ну, правда, для меня они были непонятными. Причем тут, как говорится, вообще Россия, причем здесь вообще российский флаг и все эти лозунги там об объединении, Новороссии. Ну, вот. Но что произошло? На нашей улице, на соседней, просто произошел бой. Посыпались гранаты. Это было, правда, ну, недолго, минут 40-45, но этого было достаточно, чтобы принять решение, вывести семью. Він не ховався за жіночу спідницю, а записався добровольцем у батальйон «Крим», який згодом з невідомих причин розформували. Нині Анатолій Цукілов – засновник громадського об'єднання «Громада Донбасу», який займається волонтерством. По прошествии определенного времени, нахождения в Черновцах, объединились несколько людей, точно так же, как и я, из Донецкой и Луганской области. То есть несколько семей мы так начали общаться и пришли к выводу, что нужно скоординировать действия, объединить тех людей, украинцев, которые вынуждены были выехать из Донецкой и Луганской областей, и помочь, как говорится, новичкам, которые приезжают, поступают в Черновицкую область, также в город Черновцы, ну, чтобы они не чувствовали себя одиноко, и чтобы они понимали, что здесь есть люди, которые понимают их и разговаривают с ними на одном языке. Анатолія дивують і викликають нерозуміння та біль розмови про те, що позбутися війни можна, віддавши Донбас росіянам. Отдать Донбас росіянам? Это он России-то не нужен, честно говоря. Отдать, ну, это, я бы назвал это предательством каким-то. Там остались все равно люди, которые за Украину. Это 100%. Они, я знаю, я с ними созваниваюсь. Они говорят просто, мы не можем выехать, нам некуда, нам страшно. Мы не понимаем, как ты это сделал с большой семьей. Выехал, закрыл глаза, бросил дом, закрыл на ключ и уехал. Говорит, мы так не можем, мы не такие, как ты. Но мы не хотим жить в Новороссии. Даже, извините, в Советском Союзе эта территория была Украиной. Это была Украина. Я всегда себя считал хохлом, даже не зная досконально украинский язык. И как бы отдать их сейчас там на растерзание, даже не на растерзание, знаете, это какое-то вот, не знаю, как гетто какое-то. Они никому не нужны, ни нам, ни россиянам. Да давайте, и так уже все разбито, заводы разбиты, как они там выживут, посмотрим. Но это не зоопарк, это не животные, там люди живые находятся. Поэтому я думаю, то, что делают батальоны, это хорошо. То, что они через «не хочу», через «не могу», через все эти палки, они все равно идут и бьются за Донецк, за Луганск, это отлично. Нельзя оставлять там людей, ни в коем случае. Они вернутся опять к нам, или мы вернемся опять туда, и кого мы встретим? Здравствуйте, вы нас предали. И этот будет поступок очень серьезный. Погоджується з ним і наш земляк, етнічний німець Вальтер, який приїхав у відпустку із зони АТО. Що значить дати? Капець, коли це прийде домой, скаже, дай мені свою квартиру, тому що ти на русском розмовляєш, а не на українському. Там теж є люди. Якщо з такими людьми общаюся, ці люди нам допомагали. Один дід із цих в плен попав за того, що нам допомагав. Неділю був в плену, покалечили його там, ну, іздівалися. Його син після цього нам допомагав. Рассказывал, где их позиции, сдавал их.
Сейчас в госпитале во Львове раненый попал под минометный обстрел. Люди есть, люди хотят, чтобы мы... Люди хотят Украину, не хотят Россию. Кто понимает? Ну, ихняя пропаганда. Честно сказать, через месяц я бы сам поверил в то, что показывает российское телевидение. Вальтер навів ще один приклад про те, як змінювалась свідомість у мешканців Луганського щастя, де більшість населення підтримувала референдум. Був такий случай, ми заїхали по воду в місцеву пожежну частину. Зайшли в магазин. Двері перед нами сразу закрылись. Сразу. Ми попросили, нам двері відкрили. Я попросил 4 упаковочки водички, опять же была проблема с водой, попросил 4 упаковки воды, одной попросил, третье, десятое, она мне это все выносит, красивенько слаживает. Говорю, сколько с меня? Говорит, а вы что, будете деньги платить? Говорю, будем. А вы кто? Говорю, ну так называемые, говорю, бандеровцы. Мы с украинской армии. Посмотрела на нас. Люди потом просили, не уезжайте. Не уїжджайте, не оставляйте нас. Ну, на концовку знаєте, що зараз там твориться. Щастя розбомбили. На думку Вальтера, багато людей досі не розуміють серйозності всього, що відбувається. Люди тут просто як інопланетяне, не розуміють, що відбувається там. Ну, приїхав собі тут, ну, приїхав. Воював, війна, а що там на війні? У вас все хорошо, все прекрасно. А що туди йти, непонятно. Прийдуть сюди, ми тут будемо захищати. Вони не розуміють, що захищати вже... Коли сюди прийдуть, вже захищати буде... Вже буде безполезно. Солідарні з військовим і волонтери Анатолій Гапей та Олег Ботушанський. Потрібна небайдужість людей, бо люди байдуже відносяться. Вони ще цього не відчули, але коли не відчують, буде вже пізно. Ну, можливо, ще й не пізно, але чим більша байдужість, тим ну, людська, тим якби більше наші втрати. Війна йде незнищення українського народу, що це черговий раз ведеться широкомасштабна кампанія зі сторони ворожої держави, де керівництво спить і бачить всю територію України у складі своєї імперії. І якщо громадяни України усвідомлять це, переважно більшості своєї, то обійдемося малою кров'ю. Якщо ні, то будемо платити дуже високу ціну. Чим більше людей зрозуміє, що таке війна реально, тим буде, напевно, краще для суспільства. Говорить журналіст і громадський діяч Василь Забродський, який добровольцем побував у зоні АТО. В мережі його називають українським Хемінгуеєм. З цією лише різницею, що Ернест писав про війну через роки, а Василь – завдяки інтернету та планшету в ту ж саму мить. Нотатки з його польового щоденника та світлини повернулись із всесвітнього павутиння в реальність. Але вже дещо іншу. В Чернівецькому художньому музеї відкрилася фотовиставка Василя Забродського, яка є дзеркалом побаченого на Сході. Це, знаєте, такі живі фото, відображення історії. От, що віжу, то пишу. От, в принципі, от приблизно, от крім того, що писав, то ще й фотографував. Коли Василь вирішив піти до війська, рідні спочатку не повірили. І лише коли почав збирати валізу, дружина все зрозуміла і розплакалась. Те, що ми бачимо по телевізору, воно далеко не все відображає те, що відбувається насправді. Я там був достатньо, щоб відчути, що це є. Я там був достатньо, щоб зрозуміти, що не дай Боже нам тут на Буковині щось подібне. Щоб в Україні запанував мир, потрібно налагодити діалог між людьми, розвінчувати ідеологічні міфи і переконувати їх у своїй щирості. Укрпоштою була організована акція «За мир в єдиній Україні», де всі бажаючі могли надіслати листи на схід країни із словами підтримки нашим співвітчизникам. До акцій долучилося багато українців, серед них і наші земляки. Чим більше людей буде вболівати за Україну, чим більше людей буде хоча б невеличкими такими дотиками пера віддавати своє серце і своє прагнення до миру, тим, я думаю, що у нас буде більше шансів насправді, щоб цей мир настав. Я дитина, і я хочу жити в незалежній країні. Зараз між собою деруться брат з братом, а це жахливо. Колись українець помирав за українця, і тоді ми відвоювали Україну. Нам потрібно об'єднатися, і ми відвоюємо нашу країну. Я за мир, я кохаю свою Україну. Своїм одноліткам зі Сходу учні Чернівецької гімназії номер 5, окрім 10 тонн гуманітарної допомоги, відправили також листи миру
та рюкзаки з канцелярським приладдям в рамках благодійної акції «Наближаємо перемогу України». Допомагаємо берегти суверенність і соборність нашої держави. Діти наші завжди були свідомими, вони були патріотичними, але такого всплеску, такого вибуху патріотизму, який зараз є, ну, мабуть, цим треба тільки пишатися. Всі ми єдині в любові до миру, до своєї держави, до мами і батька. І всі вболіваємо за те, щоб ніколи більше Україна не стікала кров'ю, і не було ран на її тілі, і не гинули люди, і не плакали діти, і не ховали ми своїх героїв. Гімназисти складали свої листи по реченню всім класом. Дорогий однолітку, пишуть до тебе учні 7 класу Чернівецької гімназії номер 5. Ми розуміємо, що твоє дитинство було тяжко ранене війною. Нелегкий для України час, знай, ми тебе підтримуємо і готові допомагати в разі потреби. Ми за вас хвилюємося і водночас пишаємося. Сподіваюся, ти зможеш забути ті жахливі події, свідком яких ти став. Хай оберігає тебе твій ангел-охоронець і знай, що наші серця завжди з тобою. Бажаємо тобі мирного неба над головою, радості в душі, сімейного благополуччя та цілісної України. Слава Україні! Захід любить Схід. Чернівецькі школярі активно беруть участь у волонтерському русі і неодноразово допомагали українському війську. Якщо держава не може чи не хоче допомогти нашим військовим, то це доводиться робити людям, громаді. Виникає цілком логічне запитання до військового керівництва. Чому? От ви берете бійця. Що у вас є, які законодавчо закріплені норми, що ви маєте дати йому, чим ви його вдягаєте, ви там, що ви йому даєте? На що була відповідь? Що вони по інструкції мають дати йому котілок, ложку і форму. Може. І все. А все інше він має забезпечити собі самий. Тобто, тому що наші ті інструкції були прописані ще, як кажуть, за царя гороха. Ніхто не сподівався, що може бути якісь воєнні дії, військові дії, що бойові дії, що може бути така біда в нашій країні. І так як у нас законодавство удосконалюється досить тяжко, незважаючи на навіть такі екстремальні ситуації, які є зараз, вони кажуть, ми не можемо їм це все дати. Тому волонтери закупають повністю все. Рахую, що 90% – це волонтери, це кажуть самі хлопці. З кожним разом зустрічати бійців, що повертаються із зони АТО, приходить все більше людей, щоб віддати належну шану і повагу людям, які воюють за наше майбутнє. Хочеться просто підтримати і подивитися в очі цим нашим героям. Нас перемовлюють емоції, ми просто не могли не прийти їх зустріти. А що вже казати про рідних, які виплакали очі з тривогою, очікуючи своїх захисників? Ви знаєте, цей час для мене був дуже трудний. І як вам сказати, ну це не можна навіть передати словами. Ті почуття, які переповнюють від зустрічі. Хоч би як не було страшно за життя любого чоловіка та дружина кадрового офіцера. Маю один вибір – виконати наказ і відправити чоловіка за наказом. Рідні підтримували своїх захисників. Щодня телефонували на передову. Найжахливішим були дні, коли телефон мовчав. Ніхто не знає, з яким биттям серця ми слухали новини, з яким чекали його дзвінка. І коли насторожувала нас, коли дзвонив до нас на невідомий номер. Це було дуже тяжко, безсонні ночі і все. Але нарешті дочекалися ми з Божою допомогою. Саме основне – молитва. Молитва, терпіння і саме головне – ми завжди відчували, ми завжди за нього переживали. І ми надіялися, ми вірили про те, що він буде живий і з нами завжди. Дуже скучили за своїми батьками діти. Маленький Матвійко чекав любого татуся і щовечора виходив на балкон побажати йому спокійної ночі. 4-річна Ніка понад усе прагне побачити свого дорогого хрещеного батька. Я за ним дуже скучала, я його так люблю, що він ще не приїхав. Кожна хвилина очікування схожа на вічність. Та чекати залишилося недовго. Ще мить. І наречена побачить свого коханого. Його не було півроку, розповідав, там тяжко йому було, мені так жалко його було. Нарешті дочекалась цього. І ось живий коридор слави з рідних, близьких, друзів, волонтерів зустрічає своїх героїв. В
втомлені, виснажені. Вони знаходять в собі сили посміхатися. Про таку зустріч хлопці мріяли довгих 6 місяців. Дуже гарно чернічан так зустріли, нам так сподобалось. Я не знаю, я дуже радий в цьому всьому. Емоції, море, аж не вірш, вже вдома і така тепла зустріч. Ну, щастя, море. На словах це не можна передати. А на запитання журналістів про війну відповідають ухильно та лаконічно. Все нормально, все було хорошо. Умови теж хороші були. Нормальні умови. Їсти, спати, тепло, все хорошо, все красиво. Військові, як могли, оберігали своїх рідних і не казали їм усієї правди. Розповідав, що все буде добре, що Україна переможе, що в країні буде мир і що він скоро повернеться. Тепер дітям є з кого брати приклад. Я все одно не плачу, я мужик. Я теж люблю, як ти. Я вся в тебе. На честь мужніх героїв грає військовий оркестр. Звучать урочисті промови та замовкають усі звуки хвилину пам'яті про тих, хто віддав своє життя за нас, за Україну. 10-денна відпустка пролетить дуже швидко, та все ж бійці сподіваються, що повертатись у гарячі точки необхідності більше не буде. Якщо запитати у будь-кого, хто виїхав зі Сходу, чи у того, хто досі залишається там, чого найбільше вони хочуть, ви почуєте у відповідь – повернутися на пів року назад. І не допустити всіма можливими і неможливими засобами того, що зараз там відбувається. Але, на жаль, машини часу не існує. І нам доводиться шукати розумні шляхи вирішення цієї ситуації. Нині нам, як ніколи, треба бути сильними, мужніми, мудрими, терпеливими. Не сваритись і не з'ясовувати стосунків. Ми повинні стати єдиним монолітом для досягнення мети – створення прогресивної, благополучної держави. І якщо всі ми будемо притримуватись цих принципів, є сенс далі продовжувати писати щоденник волонтера.